На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Рух центром Рівного знову заборонено. Працівники ДАІ дали водіям тиждень, аби дізнатися про нововведення. Тепер порушників обіцяють штрафувати. Держатінспекція міста Рівного починає працювати, контролювати дану територію у зв'язку з загруженістю вулиці Соборної. Собака не завжди друг. Бродячий пес у парку Шевченка кинувся під колеса велосипедиста і влаштував невеличку аварію. Велосипед полетів в один бік, собака в інший бік, а я через руль. Чиновники кажуть, попливати на ситуацію із собаками-безхатьками не можуть через закон. 24 пожежі з початку року трапилися на Рівненщині. Основною причиною займання рятувальники називають порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Там, де двоє було загиблих, є, ми навіть листівку знайшли, нашу листівку під копчину. Але це є людський фактор. У театрі «Ляльок» відбулася новорічна ялинка Рівненського міського голови. Більше сотні маленьких рівнян співали колядки та гралися з казковими героями. Губка Бобуб, Патрік, Лунтик, Дід Мороз, Снігуронька і Фея Блу. Рух центром Рівного знову заборонено. Після змін у правилах дорожнього руху деякий час на відрізку від Майдану Незалежності до Дубенської висіли застарілі знаки, дію яких обізнані у нововведеннях водії законно ігнорували. Втім, з початку цього року для більшості автовласників їхати згаданою частиною Соборної заборонили вже цілком офіційно. На білому крузі, обрамленому червоним колом, з'явився малюнок автівки, що означає «рух механічних транспортних засобів заборонено». Працівники ДАІ говорять, аби дізнатися про нововведення, водіям дали тиждень. Тепер порушників обіцяють штрафувати. Далі Ірина Михалевич. У працівників Державтоінспекції побільшало роботи в центрі міста. Неподалік від театральної площі черговий пост стежить, аби на Соборній вулиці не було заторів. У цьому, сподіваються інспектори, їм допоможе новий знак. Рух механічних транспортних засобів заборонено. Його дія поширюється на ділянку від Майдану Незалежності до перехрестя з вулицею Дубенською. Державтоінспекція міста Рівного починає працювати, контролювати дану територію у зв'язку з загруженістю вулиці Соборної. І ви бачите, як громадські транспорти у нас рухаються, які у нас пробки, проблеми, особисто в часи пік тут створюються. Тому ми будемо контролювати. Дія знаку не поширюється на маршрутні транспортні засоби, а також на транспорт, що обслуговує у цій зоні підприємства, які належать громадянам, що там проживають, а також на автомобілі водіїв-інвалідів з відповідним позначенням. Для решти пересування центром міста заборонено. На правопорушників будуть складати адміністративні протоколи та накладати штрафи від 255 до 340 гривень. Перші постраждалі від нововведення вже є. За перший тиждень порядка там 10 протоколів склали на порушники. Тобто профілактично, більш велась профілактична робота. Проте в ДАІ застерігають, після свят жодних пом'якшень для порушників не буде. А проблем у водіїв справді може побільшати, адже не всі знають про оновлення знаку. Раніше потік транспорту на Соборній регулював і інший знак – рух заборонено. Проте після внесення поправок до правил дорожнього руху в квітні минулого року, без додаткових табличок «Пішохідна зона» та «Небезпека», він фактично не мав правової сили. Тому нині знак замінили на той, що відповідає чинним правилам дорожнього руху. Водії погоджуються, знак може допомогти зменшити завантаженість центральної вулиці Рівного, але тільки тоді, якщо заборони будуть дотримуватися усі без винятку, а інспектори каратимуть порушників незалежно від статусу. Чим він може допомогти, той знак? Якщо хто хоче, той туди їздить. Ну, не знаю. У нас нічого не допоможе. Конфлікту не було, але я такий знак бачив вперше. В цілому знак, він може потрібний. З другої сторони, якщо знак, його повинні всі виконувати достеменно. Те, що правила єдині для всіх, є запорукою безпеки дорожнього руху. Тому ДАІ закликає усіх водіїв відповідально поставитись до нововведення. Ірина Михалевич, Олександр Пляшко, інформаційна програма «День». Собака не завжди друг. У цьому переконався один із тих рівнян, хто щодня добирається на роботу велосипедом. Чоловік ледь не скалічився в парку Шевченка через бродячого пса. Собака кинувся під колеса і влаштував велосипедисту невеличку аварію. Чиновники погоджуються, що в Рівному і справді розвелося забагато чотирилапих безхатьків. Однак кажуть, дати цьому раду міська влада не може. Чому, знає Іван Марчук. Сезон полювання собак на велосипедистів у Рівному в новому році розпочато. Перший такий випадок, принаймні відомий журналістам, стався тут, у парку Шевченка. Людина їхала на роботу, але спокійно
не доїхала. Рівнянин Андрій їхав парком на роботу уже традиційному супроводі бродячих псів. Раніше йому завжди вдавалось від них відірватись, але цього разу одна собака виявилась спритнішою. Кинулася на переріз через фонтан, і коли я повернув, вона мені вискочила з фонтана і прямо потрапила під колесо. В результаті чого я б неї спіткнувся, велосипед полетів в один бік, собака в інший бік, а я через руль полетів от прямо. От. Упав, добре, що був у зимовому одягу. Сам Андрій травм не отримав, трохи більше постраждав його велосипед. Адміністрація парку запевняє, це точно не могли бути їхні стерилізовані собаки, бо вони охороняють господарський двір. Ці собаки виганяють інших. Ці чотири. О, хоча десь з крадів забігають в парк інші собаки, і люди дійсно скаржаться. Але це проблема не парку, а всього міста. Підтверджує це і велосипедист Андрій Тригуба. Він вже не пригадує дня, коли кілька кілометрів з дому до роботи проїжджав би без собачого гавкоту. Собаки дуже люблять велосипедистів. Нападали такі от величезні, такі вже бродячі, добрі пси. От, мусив злазити з велосипеда, брав велосипед якусь таку дубінку, відмахувався від них. Найімовірніше, йому доведеться відбиватися від псів і далі, бо допомогти із цією проблемою місцева влада не може. Кажуть, не тому, що не хочуть, а тому, що закон забороняє. Або ми відміняємо закон і вертаємося до того, як було 2 роки тому назад, і тоді ми регулюємо чисельність своїми старими дідівськими методами, або терпимо, ну, по цій технології, або по теорії, як зараз передбачено цим законом, через 4 роки після того, як ми стерилізуємо всіх собак, їх чисельність плавно почне зменшуватись. Причому вбивство собаки неможливо, бо за це кримінальна відповідальність, і це контролюється і прокуратурою, і громадськими організаціями. Найбільше, що дошкуляє, що одні хочуть, щоб собак не було, інші будуть буде. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День». За 8 днів 8 життів забрали на Рівненщині пожежі. Останнє трапилося 8 січня в селі Берестя Дубровицького району. Там у вогні загинув 55-річний місцевий мешканець. Практично усі займання виникли з необережності власників помешкань. Яким чином запобігти пожежам та врятувати життя людей, вирішували на засіданні постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Продовжить тему Тетяна Климчук. Лише за 8 днів нового 2014 року в області трапилося 24 пожежі. Вогонь забрав 8 життів, з них 2 дітей. Це кадри з пожежі, яка трапилася у селі Шпанів Рівненського району. Там полум'я знищило житловий будинок. Загинуло 2 дітей. За попередніми висновками, загорання сталося через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Подібні трагедії, що забрали ще 6 життів, трапилися і в інших районах області. І часто на місці згарища рятувальники знаходили свої ж листівки, в яких йшлося про попередження пожеж. Там, де 2 було загиблих, ми навіть листівку знайшли, нашу листівку під копчину. Ну, так ніде не розказувала, там проводилася робота. Але це є людський фактор. На жаль, у нас в області, якщо більший район, то там 3 працівника, якщо менший район, то там 2 працівника, вони постійно обхід зробити не зможуть. Вже традиційно найчастіше жертвами вогню стають люди похилого віку та неблагополучні сім'ї, адже переважно вони користуються пічним опаленням. Тому саме ця категорія населення, яка відноситься до так званої групи ризику, потребує значної уваги. Якщо б наші соціальні працівники, сільські голови через депутатський корпус прийшли до тієї бабусі і побачили, що коло пічки в дійсності немає набити тієї бляхи там чи якогось куска метала, куди там падає ця жаринка, воно б цього не сталося. Чиновники переконані, традиційних профілактичних заходів по попередженню пожеж уже недостатньо, адже кількість загиблих від вогню зростає. Відтак Володимир Новак наголосив, що на допомогу рятувальникам мають прийти соціальні працівники, дільничні інспектори, а також голови сільських та селищних рад. В листопаді чи в грудні проводили по цій ж темі комісію по надзвичайній ситуації. Ми поприймали всі заходи. Для кого ми їх приймаємо? Якщо ми їх приймаємо чисто для бумаги, так збиратися не потрібно. Підписали їх, вони пішли. Якщо ж ми їх приймаємо для того, щоб хоча б спасти людське життя, хоча б одне спасти, і то воно буде варто цьому. Але для цього треба включатися всі в роботу. Тож рятувальники знову проводять рейди серед представників групи ризику в усіх населених пунктах Рівненщини. Одним роз'ясненням справа не обмежиться. В помешканнях будуть оглядати групки та димарі. Вже розроблені графіки
графіки, значить, відпрацювання тих населених пунктів, де сталося найбільше пожеж, де сталося резонансні пожежі з загибелью людей. Уже з вчорашнього дня працюють в кожному районі, працюють, спільні такі оперативні групи з числа працівників міліції, соцслужб, сільських рад, відповідно наших представників, і проводиться подворовий обхід. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Колядки у СІЗО. Відомі та забуті різдвяні піснеспіви лунали у Рівненському слідчому ізоляторі. Їх взятим під варту дарував хор Свято-Троїцької церкви, що на Басовому куті у Рівному. Головна мета, кажуть хористи, у таке світле свято – не залишитися осторонь тих, хто потрапив у складні життєві обставини. Як усе було, бачили журналісти «Дня». Ось так хор Свято-Троїцької церкви, що на Басовому куті у Рівному, поділився своєю різдвяною радістю з людьми, взятими під варту та засудженими. Настрій у залі урочистий, на піднесенні колядують усі разом. Ці зустрічі вже відбуваються, так би мовити, традиційно. Ми приїжджаємо сюди і на різдвяні свята, і на великодні свята. І ми приїжджаємо, і ми бачимо, що нас не просто, нас чекають, і окрім того, і підспівують. Це дуже приємно, ми дійсно відчуваємо цей зв'язок. Керівництво слідчого ізолятору такі заходи схвалює. Каже, фізкультурно-оздоровницька та просвітницько-виховна робота у пріоритеті. Пояснюють це просто. Люди позбавлені волі тимчасово, а тому важливо, щоб вони знайшли себе в якійсь праці чи улюбленому занятті. У минулому році в нас одна була ув'язнена неповнолітня жіночої статі, то вона завжди пропонувала навіть, як вона бачить проведення тих чи інших заходів. Така організаційна дівчина була, здібності такі мала, як і навіть до співів, так і до написання віршів навіть. Духовенство у СІЗО в гостях. Тут обладнана молитовна кімната, у якій постійно звершують службу. Свою місію благочинний рівненських церков отець Леонід вбачає у просвітництві. Розповідає, що випадки каяття тут нерідко трапляються. Важливо, наголошує він, вчасно взяти людину під духовну опіку. Взагалі в цьому закладі дуже прекрасні стосунки, видно не лише між цим обслуговуючим персоналом, а і з тими людьми, котрі тут перебувають, тому що вони подають записки і просять помолитися за здоров'я тих людей, які біля них знаходяться, керівників, їхніх опікунів. Вони подають посилати записки, щоб помолитися за них, бо, знаєте, нам це дуже приємно. Різдвяний піснеспів та проповідь духовенства не залишають байдужим нікого. Позитивна енергетика панує в закладі. Для людей, які тут перебувають, це ще одна нагода переосмислити вже пережите та зробити висновки на майбутнє. Рівненський слідчий ізолятор – установа закритого типу, розрахований на 450 осіб. Нині тут утримується 291 особа. Для них, як показує практика, заходи духовного спрямування мають неабияке значення. Двері слідчого ізолятора, наголошує його керівництво, відкриті для усіх громадських організацій, які мають благородну мету – наставництва, допомоги та підтримки. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». У Рівному в театрі «Ляльок» відбулася традиційна новорічна ялинка міського голови. Загалом у святковому дійстві взяли участь 120 маленьких рівнян. Вони спілкувалися з героями казок та співали колядки. А ще на них чекала новорічна вистава та солодкі подарунки. Зустріч з Губкою Бобом та його товаришем Патріком стала для Михайла та Андрія радісною несподіванкою. Брати полюбляють спостерігати за витівками цих мультгероїв на телеекрані. А тепер вони змогли побачити їх вживу на ялинці міського голови Рівного у ляльковому театрі. Губка, Бобу, Патрік, Лунтик, Дід Мороз, Снігуронька і Фея Блу. І ще хтось, я не пам'ятаю, як його звати. Хотів Лунтика зловити, а в нього кидали вітаміни С, вітаміни Б, летючі вітаміни. Особливо всім подобається брати безпосередню участь у святковому дійстві. Діти змагаються в різноманітних конкурсах, водять хороводи навколо ялинки та запалюють на ній вогні разом з Дідом Морозом і Снігуронькою.
Хлопчики та дівчатка наполегливо готувалися до нинішнього дійства. Разом з батьками майстрували оригінальні костюми та вчили новорічні вірші. Лісі, тему. Лісо, лісі, та ліс. Себе, а я і народя, це ліс. З нагоди Різдва Христового учасники свята співають колядки. До хору долучається і міський голова. Також малечу запрошують подивитися новорічну виставу та отримати пакунки із солодощами. Такої атмосфери от, радості дитячої щось я не бачив раніше. Чи може мені так здається, чи так хочеться в це вірити? Можливо, це хороший знак для того, щоб цей рік був хороший. Мені у крайньому разі хочеться на це сподіватися. Щоб цей рік от, завдяки цим дітям за цим настрою був хороший. Я їм побажав, щоб були здорові вони, їхні батьки, і щоб вони були завжди в такому гуморі, як сьогодні. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День». Поразкою завершився для мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне» перший у новому році матч чемпіонату екстраліги. На власному майданчику рівняни мінімально поступилися чинному чемпіону харківському «Локомотиву». Невдача для команди Сергія Піддубного стала шостою у сезоні. З гри повернувся Роман Сверида. Звітний матч між «Кардиналом» та «Локомотивом» мав відбутися ще у середині листопада. Втім, через підготовку чемпіонів України до участі у Кубку УЄФА гру перенесли на третій день Різдва. Хотів би поблагодарити і екстралігу, і команду «Кардинал» за те, що перенесли цей тур, тому що, я думаю, тут виїзд в Чехію був важливий не стільки для «Локомотива», скільки для України. Тут третинг, який наша команда змогла набрати на наступний рік, дозволить наступному чемпіону, а хто це буде, ми сказати не можемо знову зіграти з основного раунду. Головною несподіванкою зустрічі стала відсутність на майданчику граючого тренера рівненського клубу Сергія Піддубного. Його місце у першій четвірці зайняв Дмитро Ситник. Не готовий грати. Це травма чи? Ну так. Травма і там ще є свої обставини. Але і без граючого тренера розпочав зустріч «Кардинал» із небезпечного моменту. На це у складі гостей двома ударами відповів Євген Сірий. Згодом харків'яни ще декілька разів перевірили реакцію Віталія Денюшкіна. Втім, за 52 секунди до сирени на відпочинок голкіпер був безсилий проти влучного удару Олександра Сорокіна. На радість вболівальників «Кардинал» ще до перерви зміг відігратися. За 11 секунд до завершення тайму Михайло Волянюк з більярдною точністю пробив у кут воріт «Локомотива» 1-1. Перший тайм, думаю, обі команди знаходились где-то на празднуванні Нового року. Судя по всьому, все було медленно, все было немножко невыразительно. Мы имели достаточное количество моментов забить мяч. Не реализовал их, мы дали возможность команде «Кардинал». И игра затем перетекла в нервное русло. То, что два мяча команды забили в первом тайме, это абсолютно логичный результат. Вже після перерви можливості, щоб вирвати перемогу, були в обох команд, але більше пощастило «Локомотиву». Долю матчу вирішив курйозний епізод біля воріт Віталія Денюшкіна, що завершився голом Дмитра Сорокіна. Шанс принести команді нічию мав Сергій Тригубець. Втім, на його падіння, яке могло б стати шостим фолом для команди гостей, судді не відреагували. Нічим не поступилися, програли. Десь більше я вважаю, що повезло «Локомотиву» саме забити голи. Ще по моментам ми їм там не переграли. Та й так якісь там голи повлітали нам такі рікошети опять. Така прикра поразка, як на мене. Нашій команді тяжко боротися не тільки з командами суперниками, але там і з суддями. Тому це вже не перша гра, що я вважаю суддівські помилки. Поразка 1-2 залишила «Кардинал» на шостій позиції у турнірній таблиці екстраліги. Наступну гру чемпіонату рівняни проведуть вже у суботу. Знову вдома і знову проти «Локомотива». Початок зустрічі о 13-й годині. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Вихованець рівненської дитячо-юнацької спортшколи «Верес» Дмитро Кльоц потрапив до складу збірної України вік гравців до 18 років. На меморіалі Валентина Гранаткіна, що у ці дні триває у Санкт-Петербурзі, Дмитро відіграв усі три матчі групового етапу. На жаль, українці посіли лише третю позицію у групі. Поступилися Туреччині 0-1, зіграли у нічию зі збірної Санкт-Петербурга 0-0 і перемогли латвійських однолітків 2-0. Тепер збірна України побореться за дев'яту позицію із командою
історію Чехії. Також додамо, що нині Дмитро Кльоц є футболістом львівських «Карпат». Він виступає за юнацьку команду цього клубу. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить!